У Київському музеї Івана Гончара благодійна виставка ікон сучасних українських художників. 75% сум, виручених від продажу творів, підуть на лікування тяжкопоранених воїнів антитерористичної операції. Для мене це можливість художнику допомогти воїнам. Ініціативу іконописців привітав народний депутат України Олег Осуховський. Свободівець подав приклад присутнім і першим придбав кілька ікон. Перш за все, я маю честь справді подякувати художникам, що вони зробили таку благодійну акцію, бо справді сьогодні потрібно збирати кошти на поранених наших хлопців. Я придбав 3 ікони, придбав ікону Пресвятої Родини, ікону Пресвятої Богородиці з маленьким Ісусиком і ікону Святого Миколая. Під час служби у батальйоні «Січ» на сході України Осуховський відвідував військову каплицю. Каже, там якраз бракувало писаної ікони Богородиці. Це буде, я думаю, така полкова ікона, і вона буде оберігати наших хлопців на передовій, там на фронті. Провідні українські іконописці зробили для Осуховського імпровізовану екскурсію. Серед них дочка відомого українського економіста 1930-х років Михайла Волобуєва – Наталя. Її родина постраждала ще від совєтських окупантів. Тепер змагається з путінськими. Це найважливіше в цій війні – перемогти духовно, перемогти культурно і перемогти. За цим наша правда, і за цим наша перемога.